Пане Степан, я вас вітаю. Пропоную поговорити сьогодні про антибіотики. Як показало опитування ВООЗ, понад 60% людей помилково вживають антибіотики, приймають антибіотики під час застуди та грипу. Чим це загрожує? Ну, в першу чергу, це загрожує тим, що ми псуємо своє здоров'я, яке, власне, так нестабільне, враховуючи інфекційний процес, тобто вірусне захворювання. Це перший момент. Ну, крім того, це теж загрожує тим, що дуже скоро ми просто залишимося без тієї зброї, та, яка в нас є, проти мікроорганізмів, тобто без тих антибіотиків. І насправді це катастрофа сьогоднішнього дня, і вона більше стосується радше таких країн, як Україна, скажімо, да, де у вільному продажі можна придбати антибіотики. Так як за кордоном, навіть тепер, навіть в, скажімо, в період пандемії, не так просто пройти в аптеку за кордоном і сказати, там, я хворію, мені потрібні антибіотики. Дякую. От з приводу того, що в Україні антибіотики запросто можна придбати в аптеці. Ваше ставлення до цього правильно це, чи це потрібно якось більш контролювати? Категорично ні. І один з таких моментів, до речі, навіть, напевно, цікаво буде слухачам і глядачам почути, що деякі підприємства, найбільші підприємства України, які виробляють антибіотики, навіть не мають сировини для їх виготовлення, тому що попит настільки великий, що їх просто зараз ніде немає. У нас чомусь помилково всі громадяни ринулися в аптеки, почали скуповувати такі найпотужніші препарати, які, в принципі, ми, лікарі, призначаємо лише у дуже-дуже рідкісних випадках, і це, власне, коли стосується септичних станів, тобто дуже критичних. От, і я особисто ставлюся, звичайно, дуже проти, категорично проти того, що ці препарати можна придбати в вільному продажі в аптечній мережі, і це однозначно повинно бути контрольоване. До речі, Держслужба з питань ліків та наркотиків видала нещодавно лист, який розіслала по всій Україні, однак не всі області ще на це відреагували, де чітко сказано, що антибіотики повинні продаватися виключно за рецептом лікаря. І, на жаль, не всі підприємства, ну, враховуючи, що аптеки – це в нас приватні підприємства, так? Тобто вони, в принципі, не входять до державної мережі. Тому не так просто на них впливати. Однак такі вже рішення з'явилися, і сподіваюся, що вони матимуть якийсь резонанс. Дякую. Поясніть, будь ласка, що таке антибіотикорезистентність? Антибіотикорезистентність – це стійкість або здатність мікроорганізмів виробляти стійкість до антибіотиків. Тобто, скажімо, це такий своєрідний щит, який їх захищає від тієї зброї, яку ми, як лікарі, застосовуємо. І антибіотикорезистентність – це такий фактор, це така можливість мікроорганізмів передавати їх в спадок або своїм, скажімо, поколінням, да, тобто майбутнім поколінням бактерій, або навіть між собою. І це, насправді, одна з таких ще одних пандемій в цілому світі. Чому? Тому що антибіотики застосовуються в тому числі в харчовій промисловості. І потім вони мають здатність викликати антибіотикорезистентність, власне, у мікроорганізмів, які безпосередньо викликають захворювання. Дякую. Розкажіть, будь ласка, в чому шкода від частого вживання антибіотиків? В чому негативний вплив на організм? Ну, по-перше, це в першу чергу це є своєрідним нівелюванням імунної системи, да? Тобто пригніченням імунної системи. Це перший момент, не лише імунної, а в тому числі і цілого організму в цілому. І, звичайно, воно призводить до того, що відбуваються такі інтоксикаційні процеси, які потім впливають на мультиорганні, скажімо, так? Тобто вони впливають на порушення функцій печінки, нирок, печінкової і так далі. Крім того, постійне вживання або часте вживання антибіотиків може призвести, власне, до тієї антибіотикорезистентності, тобто використання певних препаратів або навіть цілих груп препаратів, так? Тому що, скажімо, є такий, ну, препарат, так? Цефалоспорини, така ціла група. Їх є цілі покоління, перше, друге, третє, четверте і так далі.
І тому навіть цілі покоління препаратів, бактерії до них вже будуть нечутливі, що, власне, і призведе до тієї мультиантибіотикорезистентності. До речі, Україна є однією з країн, ми нещодавно заробили таку репутацію в світі, ми стали однією з держав, де широко розповсюджений мультирезистентний туберкульоз. Тобто це є туберкульоз, який не піддається лікуванню жодними антибіотиками. Нічого собі. Ми молодці, ми цього досягли. Боролися і доборолися. Чарівно. Розкажіть, будь ласка, от щодо антибіотиків, які вже не діють, які не мають ефективності. Це, в принципі, можливо, так? Ну, звичайно. Ви, напевно, чули, що зараз майже в усіх призначеннях лікарів звучить таке слово, як азитромицин. Це така, ну, от на ковід, мені здається, що це панацея в усіх сімейних лікарів. Однак азитромицин, на жаль, в тих випадках, які він нам потрібен як лікарям, він вже не діє. Тому що, от, власне, і ось ця хаотична і нічим не обґрунтована необґрунтоване лікування антибіотиками, воно й призводить до такої резистентності. До речі, в цілому світі є певні механізми, є певні організації, які відслідковують і відстежують антибіотикорезистентність, і є навіть цілі бази даних. В Україні такого поняття немає, і в Україні, на жаль, всі лікарі намагаються приховати ось цю антибіотикорезистентність, і коли ви дивитеся статистику, та, то Україна, в принципі, ну, майже стерильна держава. До речі, в Україні є дві області, це є Закарпатська і Житомирська, в якій взагалі немає антибіотикорезистентності. Ну, виходить, що ми унікальні в своєму роді, а насправді все навпаки. Враховуючи, що антибіотикорезистентність вважається дуже великою проблемою, то, відповідно, краще її приховати, ніж з нею боротися. Дякую. До речі, в контексті ситуації хотілося б запитати з приводу призначення антибіотиків при коронавірусі. В яких випадках це взагалі доречно? Антибіотик при коронавірусі доречний лише в тому випадку, коли є чітко підтверджена бактеріальна супутня мікрофлора, тобто супутня інфекція або коінфекція бактеріальними збудниками. Це можуть бути і пневмококи в тому числі. Однак лікар повинен керуватися в першу чергу чіткими показаннями до цього. І це далеко не клінічні прояви захворювання. Та? І ПЛР-тест, і навіть КТ не вказують на доцільність використання антибіотиків. До речі, перш ніж ви мені зателефонували, мені дзвонили пацієнти, які сказали, в нас на КТ пневмонія, який антибіотик краще? Ну, такого немає, до речі, це ще один з таких величезних, одна з таких величезних проблем, що наші громадяни просто йдуть і за власний рахунок роблять собі комп'ютерну томографію легень, яка навіть в даному випадку є неінформативною, тому що не впливає на подальше лікування. І тому антибіотик при ковіді лише в рамках стаціонару і в рамках комплексного лікування, тоді, коли є дійсно підтверджена бактеріальна інфекція. Дякую. І наостанок, будь ласка, кілька порад для наших глядачів, як українцям навчитися правильно поводитися з антибіотиками. Ну, в першу чергу, це поради до сімейних лікарів. Будь ласка, прочитайте знову ж таки рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я і всі користування, тобто ті настанови, які чітко дають зрозуміти, коли варто використовувати антибактеріальні засоби, коли не слід цього робити. А громадянам, звичайно, величезне прохання без лікаря не займайтеся самолікуванням, адже самолікування може дійсно зашкодити вашому здоров'ю. Тому не грайтеся з цим, тому що антибіотики – це не іграшка, і вона не принесе ніякої користі, якщо немає доцільності в їх використанні. Тобто без поради лікаря ми антибіотики самі собі не призначаємо в принципі. Однозначно. А лікар повинен знати, коли вони призначаються. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за розмову. Я думаю, що це було дуже інформативно та цікаво і корисно. Спасибі вам за бесіду. Спасибі. Мені було приємно. На все добре.